Параграф третій. Основні розділи біології. Біологія вивчає життя в усіх його проявах. В ній існує багато підпорядкованих наук, які можна об'єднати у три великі розділи: різноманітність, структура функції. Кожен з цих розділів шукає відповідь на одне з трьох основних запитань: наскільки різноманітним є світ живих організмів. І з чого складаються та як побудовані організми, які процеси відбуваються в живій речовині та як саме? До наук, що вивчають різноманітність організмів, належать ботаніка, зоологія, мікологія, мікробіологія та вірусологія. Найдавнішими є ботаніка, наука про рослини та зоологія, наука про тварин. У 19 столітті народились мікологія, наука про гриби та мікробіологія, наука про бактерії. На початку ХХ століття виникла наука про неклітинні форми життя, вірусологія. Більшість багатоклітинних організмів до таких належить і людина. Складаються з органів органи з тканин, тканини з клітин, клітини з молекул, а молекули з атомів. Це називають рівнями організації живого. Атомарні та молекулярні рівні організації однакові як для живої, так і для неживої природи. Їх вивчають небіологічні науки, фізика і хімія. Сполучною ланкою між хімією та біологією є біохімія, а між фізикою та біологією біофізика. Більш високі рівні організації, починаючи від клітинного, є цариною біології. Клітини вивчає цитологія – тканини та органи, істологія і анатомія, а організму у цілому морфологія. Науки, що входять до розділу функції, пов'язані з двома головними властивостями, за якими живе відрізняється від неживого. По-перше, живі організми ростуть, по-друге, розмножуються. Процеси, що забезпечують ріст, вивчає фізіологія, а процеси, що забезпечують розмноження генетика. Крім того, організми взаємодіють із навколишнім середовищем та організмами, що їх оточують. Внаслідок цього жива та нежива природа загалом і різноманітні організми між собою виявляються взаємопов'язаними та взаємозалежними. Такі взаємодії та зв'язки вивчає екологія. Здобутки біології широко використовуються людиною у її практичній діяльності. Цим займаються прикладні науки, охорона. Природи, що займається збереженням, раціональним використанням і відновленням природних ресурсів землі, сільськогосподарські науки, які розвивають та вдосконалюють сільськогосподарське виробництво, медицина, що вивчає хвороби людини, правила поведінки, які дозволяють їх уникнути, та способи боротьби за хворобами. Висновки біологія це наука про життя, яка складається з багатьох підпорядкованих наук, об'єднаних у кілька розділів. Основні розділи біології вивчають різноманітність, структуру та функції організмів. Прикладні науки допомагають використати здобутки біології у практичній діяльності людини.